You, your fathers and your grandfathers worked long and hard to produce a decent living for your families, but times are changing. Через війну ви отримали зовсім непридатну для життя територію. These great works are going to close for reconstruction. Я тебе просив мене захищати. Ну, у вас і робота. Не повіриш. Вчилась на археолога. Можна сказати, працюю майже по професії. Ніби свою історію відхопуєш. Тільки події сталися не тисячу років назад, а за твого життя. And everything has a beginning and an end.